Вони вирішили підтримати дошкілля та допомогти йому йти в ногу з часом і організували 2 місяці тому серед ДНЗ Франківська конкурс на кращий проект інтерактивного розвитку. А нині представники громадської організації спільними зусиллями уже нагороджують переможців. Так, перше місце вдалося вибороти садочку номер 18 «Зернятко». Тепер радіють вихователі, їм нарешті вдасться здійснити мрію малечі – придбати для закладу нову інтерактивну дошку. Пояснюють, заняття у такий спосіб проводити не просто легше, але й цікавіше. На даний час ми показуємо на картинках дітям, на ноутбуках, вони є малесенькі, що не рекомендовано дітям, звичайно, таке дивитися, але в крайніх випадках ми можемо, ну, в основному на картинках. А ця дошка дає можливість дітям розвиватися і вони будуть краще зараз сучасні наші діти, вони хочуть смартфони, комп'ютери, ноутбуки, тому я думаю, що ця дошка буде дуже якраз вдалою. Ця дошка має дуже багато інформації такої, що можна вчитися від ясельної групи. Це діти 2-3-річні і до старшої групи. Загалом організатори конкурсу отримали 9 заявок проєктів. Голосування за них тривало майже місяць у соцмережі. Та зрештою нагородити вирішили не лише садок «Зернятко», який зайняв перше місце, а ще 2 заклади – ДНЗ номер 4 «Калинова Сопілка» та номер 15 «Гуцулочка». Вони отримають відповідно 25, 6 і 5 тисяч гривень на покращення матеріальної бази. Ми чудово розуміємо, що виховання дітей повинно відбуватися в сучасних умовах, а придбання мультимедійних дошок, проекторів, смарт-ТВ є необхідною умовою сучасного прогресивного виховання. Саме тому ми закумулювали кошти з набережної відпочинку на Мазлях, яка функціонує близько 5 років, середньо на березі річки Бистриця Надвірянська, та вирішили розіграти ці кошти для різних дошкільних навчальних закладів міста Івано-Франківська. А поки учасники конкурсу радіють перемозі, його організатори уже обіцяють нові проекти підтримки дошкіллю. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.